Останнє в цьому році засідання Координаційної ради з питань сімейної політики та протидії домашньому насильству розпочалось нетрадиційно з тематичної вистави про психологічні та фізичні утиски дітей. Після неї представники Координаційної ради разом з головами громадських організацій та поліцейськими підбивали підсумки роботи за рік та обговорювали важливі питання про запобігання та протидії домашньому насильству в Сумській громаді, а ще про вірний напрямок в роботі з кривдниками. Правильніше сказати інстинктивно, прям інстинкт самооборони, це покарати кривдника. Можна навіть це швидше приходить, ніж там викликати поліцію, звернутися до там інших органів, суд чи ще щось. Проте ми маємо в собі вирощувати, продовжувати вирощувати те відчуття, котре ми доводимо всьому світу, доводимо вже майже другий рік, що ми не на інстинктах, ми не керуємось звірячими принципами. Ми цим самим відрізняємося від росіян. І ми це доводимо. Ми не будемо, не поступаємо і не будемо так. Ми це доводимо на прикладі роботи чи утримання їхніх полонених, наприклад. Да? Ми демонструємо, що ні. У нас є розум, організованість, є правила, ми соціальні. Весь світ це бачить. Весь світ підтримує, ну я не буду говорити про Північну там Корею чи ще там Іран, да? То весь світ бачить, що ми цивілізовані люди. І саме це є, ну ми відчуваємо підтримку. Тому плани, механізми та засоби роботи з кривдниками ми маємо в першу чергу в собі переключити від тих інстинктів, котрі, знаєте, так миттєво нас зразу. Зараз я от наведу правду, покараю там когось. Ми маємо в першу чергу почати з себе і, ну, це окремий процес, це як частина в темі громадського насильства. Це такий ремарка чи штрих щодо окремого такого напряму. Заступниця сумського міського голови Віра Мотричко розповіла про дивіденди, які отримала громада від співпраці з фондом ООН в галузі народонаселення UNFPA. Це дало можливість нам пройти навчання нашим всім структурним підрозділам. Це і службі у справах дітей, і поліції, і працівникам Сумської міської ради, департаменту соціального захисту. Ми далі продовжуємо це навчання, щоб розуміти розбудову системи надання цих соціальних послуг. Є постраждалі, є кривдники. Да? Ми завжди думаємо, що це така ситуація, яка не повинна розголошуватися. А знаємо, що, наприклад, в родині це є постраждалі не тільки жінка, наприклад, а це діти, які є свідками даної проблеми, те, що робиться. На сьогодні це вже є відкрита тема, є центр, денний центр, є, наприклад, мобільна група. За цей рік мобільна бригада соціальної міської служби понад 600 разів виїжджала на місця вчинення насильства, а денний центр, який працює з червня, прийняв понад 150 осіб, говорить директорка Сумського міського центру соціальних служб Марія Вертель. А на майбутнє є перспективні плани завдяки співпраці з UNFPA та проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Є домовленість про ремонт та облаштування двох кризових кімнат, що дасть можливість постраждалим скористатися послугою цілодобового перебування. Кризові кімнати будуть розміщені в одній із комунальних установ міста. І тоді ми можемо говорити про те, що денний центр в місті Суми буде працювати з кризовою кімнатою для жінок з дітьми. І хотілося б, і це дуже актуальне питання, це створення притулку для жінок, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Це дасть можливість забезпечити місцем безпечного тимчасового цілодобового перебування постраждалих осіб до 3 місяців. Вже є певні кроки в цьому напрямку, виділене приміщення в місті Суми і виготовлена проєктна кошторисна документація. І
впевнена, що якщо ми забезпечимо функціонування і роботу цих сервісів, то це наблизить нас до нашої спільної мети, щоб Сумська міська територіальна громада була вільна від насильства. Завершили зустріч підписання меморандуму між військовою адміністрацією та благодійним фондом «Рокада». Це ще один важливий крок в інформаційно-просвітницькій роботі, говорить начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.